А які найзворушливіші відгуки вам на свою творчість, от актуально, саме можливо, навіть присвячено останнім подіям, вам доводилось чути чи отримати? Знаєте, найзворушливіші відгуки були від людей, які загинули на Майдані, від хлопців, які, для яких ми були, от наша творчість і наші пісні, для деяких із них от це було джерелом натхнення, джерелом правди, гідності, от віри в себе. От вони слухали цю музику, розумієте? Тому що так як наша музика все ж таки це не відноситься до розряду шоу-бізнесу, звичайно, не відноситься до розряду попрозважальної музики, шлягерів і такого. Це музика, яку треба вміти почути, треба вміти слухати, треба бути принаймні як мінімум освіченою людиною і людиною, яка щось шукає, от справжнє слово, яка здатна прочитати вірш, яка здатна його почути. І виявилося, що такі були і є такі люди, і найзворушливіші були слова, це людей, які вже немає серед живих, які чують вже нас зараз, оці хлопці вже з небес, які двоє з них вони стали увійшли до небесної сотні, тобто які загинули. І вже їхні зворушливі слова ми знали від їхніх родичів, від їхніх близьких, які писали нам про це і писали нам листи про те, що от хлопці слухали нашу музику, любили її. І мені здається, це найважливіше, коли твоя музика зігріває і коли вона дає сили, і коли вона дає натхнення, коли вона дає мужність, коли вона дає відвагу. І дуже дякую там, особливо за пісню «Повертайся живим», дякують всі матері, дякують просто люди, дякую за це і кажуть, що ви даєте силу і натхнення, і віру. Це потрібно всім, головне, коли це зроблено щиро і з любов'ю. А вам доводилося от в якісь такі близькі приятельські стосунки вступати з українськими військовими? Вони, мабуть, вам пишуть багато листів, з'явилися люди, яких ви там надихаєте? Ой, у нас є такий друг прекрасний. Зараз він на фронті, він актор. Він грав в проєкті разом з нами «Стусове коло», він грав Василя Стуса. І це був унікальний, прекрасний проєкт, створений, називається «П'ять кіл» Василя Стуса. І це і от Роман Семесал, який грав головного героя Василя Стуса, він настільки, очевидно, Стус теж на нього справив враження, тому що він його загартував як особистість, як актора, як людину. Він зібрався, він добровольцем зараз на фронті, і ми з ним маємо переписку щодень, тому що майже щодень, тому що Роман, окрім того, що він зараз захищає нас з вами, він ще став на фронті поетом. І причому поетом абсолютно унікальним, можна заходити в Фейсбуці на його сторінку «Роман Семесал», ми створили його сторінку. Це абсолютно унікальні, геніальні вірші людини з фронту. Людина, яка на фронті, і його бачення, це він як поет виявився дуже сильним, окрім того, що він актор, окрім того, що він просто прекрасна людина, відважна, сильна, він ще й виявився поетом. Ми за нього молимося щодня, і оце от зараз він такий наш дружок. Та його вірші надихають нас, в свою чергу, для того, щоб щось робити і для того, щоб не опускались руки, вірити. Якщо така сила є там, то ми обов'язково переможемо. Були в цих містах, і в Маріуполі, і в Слов'янську, і в Горлівці, і в Донецьку, і в Луганську. Ми всі «Стусове коло» ми возили туди. Українська класична поезія в рок-музиці. Ми також зробили такий тур з гуртом «Кому вниз». І з Андрієм Середою, з його хлопцями, вони своє відділення співали, ми своє. Тобто ми намагалися оце українське слово справжнє і українську поезію в рок-музиці, в сучасній музиці донести до Сходу. Тому що, як виявилося, ця війна, ця гуманітарна інформаційна війна, яку ми фактично програли за 20 років незалежності, ми її програли Сходу. І тому зараз ми маємо такий результат. Тому що якби таких колективів було багато, якби справді толерували такі колективи і їм давали можливість виступати на Сході, можливо, не було би такої війни, можливо, не було б цього такого сильного протистояння. Ну так, якби була вся Україна сцементована таким культурним якимсь пластом, шаром, міцним, сильним, це би не дало роз'єднати і
розворухобити, тому що все-таки культура – це головне цементуюче. Як вибилось там. Те, що може скріпити любу націю, народ, і культура, і релігія – це такі речі, які про них ніколи не можна забувати.